Ранок у Кирила Потія, як то кажуть, розпочався не з кави, а з висадки дерева у молодіжному парку. Хлопець разом із своїми однокласниками перед випускним зі школи висаджує цілу алею скленів та в'язів. Каже, як чоловік, він вже виконав один із трьох пунктів – висадив дерево, про що обов'язково розповість своїй родині згодом. Звісно, коли в мене з'явиться син, я обов'язково приведу його сюди та покажу, що це алея нашої школи, школи, де навчався я, його батько, та також, що ось це дерево перше, яке посадили саме я також саджав, тож, звісно, я це зроблю. Це для мене також буде радість. Тут у молодіжному парку висаджують алеї випускників не лише 5-ї школи, а й 36-ї. Дерева в них ті ж самі – клен та в'яз. Кажуть, що радилися з озеленювачами щодо того, які насадження в цьому місці приживуться якнайкраще. Мы как молодежь призываем всех присоединиться к таким акциям, высаживать новые деревья, озеленять город, потому что благодаря деревьям мы строим наше будущее. Мы этим дышим, мы заботимся о нашем городе, и город заботится о нас. Взагалі ідея висадити дерева у випускників з'явилася ще кілька років тому, тож вони згодом звернулися з цією ініціативою до міськради. Мы искали место, значимое для выпускников, это рядом с 36-й школой, недалеко от 5-й. Это центральная школа Киевского района. В нем участвовали порядка 50 человек разных поколений, то есть выпускников 36-й и 5-й школы. И нам очень приятно, что сегодня с участием Игоря Александровича Терехова нам удалось это реализовать. Знаете, я очень благодарен шановному Игорю Александровичу за всю инициативу. Это очень хорошо, Харьков, это зелене місто. І, знаєте, в цьому місці живуть мої діти, живуть мої онуки. І я вважаю, що Харків – найкраще місце, він стане все чистішим і зеленішим. І взагалі ця алея випускників 5-ї школи – це дуже зворушливо. І я впевнений, що всі випускники 5-ї школи, коли зустрічаються, будуть з радістю зустрічатися біля цих висаджених дерев. Загалом випускники висадили більше 30 дерев. Потрапити на алею випускників можна зі входу з вулиці Алчевських. Яна Щетиніна, Марія Соловйова та Ігор Луханін. Харківські звістя.